Ще в листопаді 2016 року паводкова хвиля пошкодила бетонний міст у центрі Сваляви. Відтоді рух для автомобілів переправою був перекритий. Неодноразово з'являлися повідомлення про те, що на міст все ж таки виділять кошти, однак ремонтні роботи наче й розпочали. Проте не тривають. Наразі підхід до переправи заблокований. Територію навколо неї огородили і наче мали б вести ремонтні роботи. Проте жодної людини на об'єкті немає. Місцеві жителі кажуть, що взимку міст демонтували. Однак на тому роботи припинились. Вони лише прийдуть, мало пороблюють і все. Там, подивіться, сваї набили і конець. Все. Люди скаржаться, що відчувають постійні незручності через закритий проїзд, адже доводиться ходити та їздити в обхід. Я треба обходжувати кругом. Щось дуже довго. Пробки стає все, люди всі обходять в кругову. Так я думаю, що треба міст по-любому. Містяни не розуміють, чому роботи припинили. Адже згідно інформації, оприлюдненої на сайті очільника Закарпатської ОДА, усі необхідні кошти на будівництво нового мосту перераховані в міський бюджет Сваляви. Виділили їх з Державного фонду регіонального розвитку. Сума надійшла з двох джерел – Державного фонду регіонального розвитку – 6,5 мільйонів гривень та ще 4,5 мільйони гривень з обласного бюджету. Свалявська міськрада провела тендер, який визначив підрядника. Вона є балансоутримувачем мосту, виконавцем робіт і повністю відповідальна за будівництво. Тому ми звернулися з запитом у Свалявську міськраду і запитали, коли ремонтні роботи відновлять, а також про причини затримки та терміни виконання робіт.